Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги! Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Ми абсолютно переконані, що парламент зараз має розглядати найболючіші питання в сфері енергетики, які турбують кожного українця. Це передусім штучне, необґрунтоване, драконівське завищення цін на газ і комунальних тарифів для населення. Абсолютно несправедливо і економічно необґрунтовано прирівнювати ціни на газ українського видобутку, причому державної компанії «Укргазвидобування», до так званого імпортного паритету на догоду Міжнародному валютному фонду. Ми наполягаємо на перегляді цієї позиції. Друга принципова позиція. Нам потрібно сьогодні забезпечити міцний економічний фундамент нашого державного суверенітету. А для цього енергетика має бути обслуговуючою сферою для промисловості. Тому команда Олега Ляшка, наші однодумці, пропонуємо прийняти в парламенті закон про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це законопроект 6671-д. До речі, його авторами стали народні депутати з усіх фракцій і груп парламенту без виключення. Він містить революційні норми, які дозволяють прибрати абсолютно штучні інвестиційні бар'єри і побори, які сьогодні створені монополістами, які блокують розвиток промисловості. Якщо будь-який підприємець, якщо будь-який промисловець, аграрій хоче сьогодні збудувати цех, агропереробку, будь-яке будівництво, з нього три шкури знімають, заставляють його 4 рази платити за те саме, за приєднання до газу, до електрики, до каналізації, до води і так далі. Перший раз беруть хабарі за незавищення технічних умов. Виставляють все одно завищені умови. Потім будує інвестор підстанцію, дарує монополісту і ще платить з цього податок державі. А потім ще сплачує в тарифі інвестиційну складову. Хто на таких умовах буде при своєму розумі інвестувати в українську економіку і промисловість? Тому команда Радикальної партії пропонує, як це виправити. Взяти американську модель, взяти модель, яка працює в Ізраїлі, коли інвестиційна складова тарифа повністю компенсує ті інвестиції, які роблять промисловці, які роблять будівельники і підприємці. Прийняття цього закону дозволить прискорити економічне зростання України мінімум на 1% на рік ВВП. А це значить міцний фундамент для розвитку економіки, це значить залучення реальних інвестицій в українську економіку, а не кредитів Міжнародного валютного фонду. Це сьогодні потрібно для того, щоб забезпечити добробут суспільства не лише сьогодні, а й на перспективу. Приймаємо безкоштовне приєднання до інженерних мереж, індустріальні парки, банк розвитку, весь промисловий пакет реформ. Оце буде краща економічна реальність для кожного громадянина України. Отже, колеги, обговорення завершене. Через 2 хвилини